Острів Зміїний – маленька точка на українській мапі, яка стала великою кісткою в горлі військової ворожої потвори. Наші захисники ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну попереджали рашистів, що краще цю кістку не намагатися проковтнути. Ці слова ще 24 лютого облетіли весь світ і стали символом нашої визвольної боротьби. Але тоді, до слів прикордонників зі Зміїного, росіяни не дослухалися. По острову вдарили, а наших хлопців взяли у полон. Хоча до вторгнення цей острів для України стратегічного значення не мав. У нас там була система, місцева система протиповітряної оборони ближнього радіусу дії. І була радіолокаційна станція, яка виконувала завдання навігації в основному. Ми ж не збиралися, ми не мілітаризували острів. На відміну від росіян, їм він був потрібен саме заради мілітаристської стратегічної мети. Розташування на острові систем протиповітряної оборони дальнього радіусу дії, а також вогневих систем типу протикорабельних ракет, які мають можливість вести вогонь по цілям на суші. От тому острів є ключовим. І плюс він дозволяє розташування той же системи ППО або радіолокації, він дозволяє контролювати акваторію Чорного моря навколо себе, де проходять основні торгові шляхи. Рашисти утримували Зміїни 4 місяці. Хоча весь цей час українські військові давали окупантам жару. Острів навіть назвали Змієбаєвкою, бо його утримання росіянам обійшлося дорого, у майже мільярд доларів підрахували аналітики. Адже російська армія біля Зміїного втратила безліч дорогої і потужної техніки. І легендарну Москву, і мінімум 4 катери «Раптор», і зенітно-ракетні комплекси, і гелікоптери, і з останнього – буксир Василій Бех. А це кадри, від яких у росіян виступають сльози. Це атака Збройних сил України. Саме після неї в окупантів з'явилася добра воля. 30 июня в качестве шага доброй волі вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон. Все. Грустная ситуация. Росія у властивій її манері стала від'ємно контролювати острів. Мабуть, так само багато говорили про Зміїний тільки у той день, коли туди прибув російський корабель. Потім і корабель відбув назавжди, а тепер і острів знову вільний. Вдячен я головному управлінню розвідки, бійцям Альфи, вдячний нашим артилерістам, пілотам армійської авіації та повітряних сил, командуванню Олександрія. Острів Зміїний – це стратегічний пункт, і це значно змінює ситуацію в Чорному морі. У звільненні острова закордонні військові теж не бачать ніякого жесту доброї волі. На сайті Пентагону є цілком конкретне твердження. Звільнення Зміїного – це ще одна перемога Збройних сил України. Ми розглядаємо цей розвиток подій як те, що українці дуже успішно чинили тиск на росіян, зокрема використовуючи ракети «Гарпун», які вони нещодавно придбали, щоб атакувати корабель постачання. У такий спосіб українці ускладнили росіянам підтримку їхніх операцій, зробили їх вразливими для ударів. Знищивши гарнізон, російський гарнізон на острові Зміїни і взявши його під вогневий контроль, ми фактично зняли, майже повністю зняли питання висадки морського десанта на наше узбережжя з боку Чорноморського флоту Росії. А що буде зі Зміїним? Чи повернеться туди наш гарнізон? Поки ні, бо це занадто небезпечно. Якщо ми там поставимо наших воєнних, то русські будуть постійно їх уничтожати ударами ракети, ударами самолітів. Тому остров залишається нашим, ми його контролюємо, але знаходитися там небезпечно для наших солдат. І ці кадри – зайве підтвердження. Напередодні ввечері росіяни, певно від безсилої люті, вдарили по Зміїному фосфорними снарядами. Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».